Тепер у нас у парламенті навіть і не знаю, хто в державі українській світло вимикає. Лише як лампочка погасне в квартирі чи в хаті, то лунають по Україні слова матюкаті. Ну, як ти вже відбатькують, що сидять над нами, то всі ходять туди, сюди, в руках з сірниками. Розкажу, що приключилось із старим Степаном. У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Той з бульдогу, той з роверу, сумками чотири. Такою всі не йду. Зупинився ліфт зненацька посеред дороги. Степан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху, і горох давав знати. Ще й до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. Зупинився ліфт зненацька посеред дороги, Степан стихнув, мов обручем, свій живіт і ноги. У ліфті пахло перегаром, хто свіз у селецці, кого серце закололо, кого з попереці. Степан думав, що серце і поперек дурниця. От як бахне зараз його доробівниця. І тут ляпнув частра матрьона. На весь тріх ліфт кричала. Зграя, дуря, завітрянька не голосувала. Степан хотів її вдарити чи хоч на пальці стати. Та боявся навіть слово з трьох літер сказати. Автопре і розпирає, дує і помпує. Степан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось ровера крутонув, мов крана, і кровницею притиснув Степана. Хоч Степан був крепкий з роду, але таки здався. На поверсі здалося, що ліфт розірвався. І головне, що в ліфті, ну божественно, не могли збагнути, хто вчинив це так підступно. І як далі бути? Степан кричав: «Це пес! Це пес!» А пес вивашклявся, що він ще перед під'їздом відслідувався. А як світло вимкнули і ліфт відчинився, то всі цим душ повтікали, що пес лихиться. Може, все це непристойно трохи виглядає, та нехай той про це знає, хто струм вимикає. Бо якби він застряв у ліфті чи світив свічками, то може би й не дразнився, що вечора знали. Що, ні? Щось я зроблю, Саламат!